safety, life jackets are stored in the labeled storage containers located throughout the boat. Instructions on how to wear life jackets is also clearly labeled on the storage containers. Life rafts are located at the stern of the boat. In the event of emergency, please remain calm. An alarm will sound and you will be directed by our crew members on how to proceed. For your safety, please do not stand on the benches. Do not climb or stand on the rails. If you have children, please keep them in your sight at all times. Я вітаю всіх. Тож, зараз знаходимось ми на кораблі. Зараз вам переверну себе, покажу. Так, це я. Це наша команда, там всі вони, бачите. Ось. І ми на Ниагарському водоспаді, і ми маємо дістатися отої штуки, ота попереду. Це зараз, ви бачите, Америка. Отам, де сині люди, і оці такі люди пливуть той корабль, це є Америка, це є міст, може дійти до Америки. Ось це частина Ниагарського водоспаду в Америці. А ми зараз тут, в Канаді, ну тобто через ріку реально. Тобто є ми в Канаді, а там Америка. Все. Завели наш катер, отам так багато людей, всі так одягнені смішно. Залиштесь, будь ласка, в ефірі, тому що ви маєте це побачити. Я дуже всіх люблю. Зав'язала волосся, тому що буду мокра. Я зазвичай не блогер, але таку штуку мають всі побачити. Так. Це сумлінне подружжя з Миколаєва та з Івано-Франківська. Оля, наш драйвер, і вона допомогла, до речі, знайти мені ось ці заколки. Вона мені каже, в мене є. Я кажу, Оля, ти що? Бойова фронтова подруга. Ну все, ми відправились. Ми вже їдемо. Частина з наших ось там на горі. Зараз вам покажу. От тут. Так. Менше мене, більше логіки. Ну давай. Oh my god. Yeah, I have. Nice. Так, це частина американського водоспаду, а тут ми зараз будемо їхати прямо до своєї частини. Вау! Як дує. Будемо їхати від водопад. Боже! Я зараз виглядаю дуже смішно, вибачте. Я вже мокра. Люди, звісно, шаленіють від цього місця. Я так само, бо це, ну, як співає співач Руслана, шалена енергія. Боже. Я з дитинства мріяла тут побувати. Для мене це означає все. Показую вам красоти. Це дівчата, hey? Where are you from? Spain. Spain, we're from Ukraine, so this is live stream. You can say hey. Hi. 2,000 people watching on you now. Okay. Okay. А що це роблять? А ці люди що? Це американський кордон, до речі, щоб ви розуміли. Це не є Канада. Це так багато пташок. Вони посідали на воду. Ця дорога займе десь ще 7 хвилин, так що не переключайтесь. Оце, що ви бачите попереду, це є Ниагарський водоспад. Це величезна товща води. Я ніби сьогодні блогер стала. Я сама з себе сміюся. Пишуть Ару, Тіна в Казахстан. Приїду колись. Це буде. Що? Так, ну все, ми під'їжджаємо вже. Боже, хто називається? Реально екран буде мокрий. Я надіюсь, що
Дуже цікавий рік цього року. Боже, як красиво. І нехай все збудеться. У мене дуже багато для вас сюрпризів. Ви навіть не знаєте, якого це рівня і масштабу.